Баштарыңыз. Селям алейкум, АТР. Эрвахсызнен, юрегімізнен, кальбімізнен. Я хочу обратиться, пани депутат. Очень возмутительно, почему вы такой вопрос задаете журналистам? Представительный орган крымско-татарского народа, Меджлис, во главе Чубарова, Мустафа Агаджемилем, обращались к президенту, чтобы встретиться и обсудить вопрос о крымских татарах и о Крыме. Но почему-то игнорируются эти встречи. И вы, как политик, должны знать, что происходит вокруг АТР и что с нашим народом и с Крымом. Скажите, пожалуйста, а в курсе Зеленский, что происходит с АТР? Ответьте, пожалуйста. Çok sağ olun. АТР, мы с вами, мы вас любим. Все будет отлично. У вас є Наскільки мені відомо, то президент і Офіс президента неодноразово дзвонили і міністру культури Бородянському, і Державне казначейство, і Міністерство економіки щодо ситуації, яка сталася з телеканалом, тому що для них це було явним сюрпризом. Що стосується позиції, чому я вас запитую, тому що мені цікава ваша думка. Чому би і ні? Я дійсно давно не спілкувалася з представниками кримсько-татарського народу. Я дійсно працюю в фінансовому комітеті, тому для мене питання міжнародних відносин і позиції щодо Криму – це питання, яке я знаю, але знаю так само із того, що читала в інтернеті. Мені здається, що це не так вже і погано визнати, що я глибоко не вивчала це питання.